Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В Україні закінчуються ракети Patriot та Айріс-Ті. Також виснажено або знищено більшість інших засобів ППО. Військовий експерт Білд Юліан Рьопке. Тепер нальоти будуть кожного дня. Росіяни активізуються, поки Україна знову не отримає більше систем ППО, а ще халатність. НАТО Бровко пише про сьогоднішній обстріл Стрия. У Стрию стратегічний військовий аеродром, і нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали 100%. Спочатку війни Острий не прилітало, а тут як добрий вечір, все місто ходором ходило. Шибки, дроти, дерева, автівки, все летіло, сипалось, гуло, вело, горіло. Його особливо треба було крити системами ППО. На жаль, влучили і не лише у ту саму інфраструктуру. Крилаті російські ракети порозумнішали і на РЕБ України, та застарілі ППО на кшталт Стріла, Оса, Стінгер їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням, так що всі були просто в ужасі. Кидали за собою ловушки. Воно летить, робить різкі маневри на великій висоті і не знаєш, куди зараз влупить. Думала спочатку, що авіаналіт. Так страшно було. Всі були просто в ужасі. А вся ППО зараз стягнута звідусіль до Києва. Навіть старі буки, куби. А решта та решта все до великої товстої дупи. Їм головне своє рильце врятувати. Бруківкою збиватимуть безуглою, гардеробом першої леді і обіцянками з Сирського про повернення Бахмута Авдіївки Маріуполя. Полководці херові. А знаєте, чому все так? Зливають. Юрій Бетусов написав After Action Review після перевірки дій щодо ураження зенітно-ракетної батареї Patriot 9 березня 2024 року. Система Patriot є стратегічно важливою, найефективнішою зброєю для боротьби з російською авіацією. У складі батареї 4 пускових установки М-901, радар управління вогнем та командний пункт, плюс машини забезпечення. 9 березня 2024 року внаслідок враження російськими окупантами колони зенітно-ракетної батареї Patriot біля міста Покровськ Донецької області на відстані близько 50 кілометрів від лінії фронту було знищено 2 пускової установки М-901 та кілька зенітних ракет MIM-104. За даними Цензорнет, загинули 9 українських військовослужбовців. Оскільки радар та командний пункт вціліли, боєздатність батареї може бути скоро відновлена. Пускові можуть прислати нові, але замінити кваліфікованих та вмотивованих операторів, деякі з них дуже успішно пройшли тривале навчання у провідних учбових центрах НАТО, на жаль, ми вже не зможемо. Щире співчуття родинам героїв, на рахунку яких кілька російських літаків. Відео з дрону, яке оприлюднив ворог, та інформація наших джерел дозволяють зробити післяопераційний аналіз, щоб унеможливити повторення таких трагедій, які серйозно підривають обороноздатність України. Удар був завданий 3 балістичними ракетами «Іскандер» під коригуванням розвідувального дрону «Суперкем». Пускові установки стояли на відкритому місці у колонії і не рухались. Ніяких засобів маскування на машинах непомітно. Вартість пускової обстановки М-901 – $10 мільйонів. Вартість зенітної ракети MIM-104PAC – $3-4 мільйони. Які фактори сприяли пошуку зенітно-ракетної системи та дозволили точно завдати удар? Перша батарея діяла в даному районі кілька тижнів. Виконала декілька успішних пусків по російським літакам. Регулярно вмикався радар, і ворог міг визначити приблизний район пошуку для своєї космічної радіоелектронної розвідки та дронів. Друге, позиції Patriot не були прикриті зенітно-ракетними системами для захисту від дронів. Враховуючи, що батарея діяла на відстані активних дій ворожих дронів, ризик виявлення був достатньо високим. Третє, попередження про виліт дронів та про ракетну атаку були отримані занадто пізно. Четверте, батарея отримала наказ на передислокацію, але не встигла його виконати. Замість швидкого та негайного роззосередження на максимальній швидкості, пускові установки зібрались у щільну колону і стояли на відкритому місці, очікуючи команду на початок руху, утворивши компактну ціль для ураження. Висновки: перше, маневрування батареї та вихід з зони ураження на максимальній швидкості за межі дальності ворожих дронів окремими машинами, не очікуючи команд та колон, має бути визначено як один з пріоритетів бойової підготовки. Друге, у разі активної бойової роботи та недоцільності на деякий час залишити позиційний район. Позиція Patriot має в обов'язковому порядку прикриватись зенітно-ракетними системами малої дальності. Третє, засоби РЕБ у випадку наближення дронів до опозиційних районів Patriot мають ставити направлені перешкоди відеосигналу дронів противника, щоб ускладнити спостереження та визначення цілі. Четверте, в позиційному районі Patriot навколо мають розгортатись макети, які імітують роботу батареї. Такі засоби маскування досі не застосовуються, хоча вартість таких макетів у сотні разів менше вартості однієї пускової установки. Ворог повинен самостійно бачити хибні цілі, витрачати час на їх ідентифікацію та боєкомплект на ураження. Справжні машини систем Patriot повинні мати комплект маскування, щоб приховувати свій силует від швидкого розпізнавання. Командування повітряних сил макети Patriot не застосовує, хоча це найпотужніша зброя, яка потребує максимального захисту. Відповідальність за ураження пускових установок Patriot в повній мірі несе командування повітряних сил. Частково командування батарея, яка не встигла вивести особовий склад та техніку з-під удару. Стояти у колонах,
на відкритому місці в зоні дії дронів противника смертельно небезпечно. Прошу військовослужбовців не чекати ніколи команди на рух, а діяти по обстановці, не допускати скупчень, не стояти. Це не перший випадок обстрілів росіянами позиції «Петріот» і випадки абсолютно незрозумілого тривалого знаходження на позиціях, запізнення з маневром трапляється, на жаль, не вперше. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.